Ці люди шанують традиції прадавніх предків і називають себе рідновірами. Сьогодні, у найкоротший день року, вони розпалюють вогнище, щоб закликати світлі сили і прогнати Карачуна – бога морозу і мороку. Це той час, коли темрява дуже близько до самих людей, і якісь негаразди, можливо, відчували люди, можливо, відчувають зараз на собі, що такий період дуже важкий, він важкий у всіх значеннях. Сьогодні рідновіру відзначають у родини Сонця – Різдво Божича. Водять хороводи навколо вогнища із різдвяною зіркою, згадують померлих предків і їдять кутю. А ще співають колядок. Як символ усього, чого варто позбутися і відпустити, вони спалюють старий одяг із надією на хороше і світле в новому році. Та загадують бажання, кидаючи кутю у вогонь. Зараз ми продовжуємо це дійство. Йдемо робити ляльку сварог сонцеворот, закладувати нові образи, нові мрії на майбутнє, на цілий рік. Ірина Аріон, Володимир Паламар для інформаційного випуску.